що території замало і ніде їх висадити, тому що все-таки людей багато і щільнюється, ці будови щільнюються, то зелені насадження можуть влаштовуватися на дахах. Ось таким може бути мікрорайон у майбутньому – зелені насадження та альтернативні джерела енергії – сонячні батареї. Практика, яка давно запроваджена в Європі та США, тільки започатковується в Україні. Демонстрація тої батареї, наприклад, яка би мала бути тут, бачите? Ось цей вентилятор працює, власне, від сонячної батареї. Якщо ми її забираємо, вентилятор не працює. Екологи б'ють на сполох. Довкілля потрібно берегти. Шалені викиди діоксиду вуглецю. Тобто СО2 має токсичну дію вже при 3-4% його в повітрі. Ця хімічна сполука без запаху та кольору, тож ми її не бачимо, але відчуваємо на своєму здоров'ї. У вигляді запаморочення, шуму у вухах, головного болю. Потрібно берегти свої зелені зони і висаджувати якомога більше дерев. І цим самим кожен із нас може якусь частку внести до того, щоб зупинити оці зміни клімату. Адже вчені доказали, що ми маємо всього 12 років, щоб зупинити цей процес. Пластик практично заполонив планету. Він розкладається за 450 років. При цьому мало хто може відмовитись від його використання. Тому людей просять хоча б сортувати сміття, щоб його можна було переробити. До прикладу, в Ужгороді облаштовано 150 контейнерів на 42 майданчиках загального користування. Мешканці у порівнянні з минулими роками стали свідоміші, та якість сортування досі залишає бажати кращого. Ми їх привозимо до себе на виробничу базу і, відповідно, ми знов їх пересортовуємо, тому що все рівно там є залишки різного побутового сміття, там зачастую є і памперси, і в склі пластиків, пластику скло і так далі. І з контейнеру, якщо раніше 50% ми викидали з того контейнеру, то тепер 30%. А заміною поліетиленових пакетів у магазинах може стати екоторба – багаторазово, екологічно чиста та розфарбована дитячими руками. Це сумочка для того, щоб ми відмовлялись від поліетиленових пакетів. Дуже багато вмирає звірів із-за того, що люди просто забувають викинути якийсь пакетик. А якщо люди будуть ходити з такими пакетами, то вони то їх не треба буде просто викидати. Люди забувають викидати пластикові речі і пакети поліетиленові. І багато через це звірі попадають до ветеринарів і їх там мають лікувати. Доволі часто люди для того, щоб підійти до смітника і викинути, вони беруть і викидають просто на вулиці. Щоб заохотити громадськість, подумати про навколишнє середовище, екологи та волонтери, виробники організували загальноміську акцію «Знизимо викиди СО2». Зберегти природу дуже легко, було б бажання.